На війні треба бути готовими до будь-якого сценарію, наголошують бійці 30-ї окремої механізованої бригади. Ледь не щодня вони відточують вогневу підготовку, відпрацьовують тактичні та медичні навички. Ось, наприклад, ОЗМ-72, міна кругового ураження. Вона встановлюється як і на розтяжку, так і керованим варіантом може бути. Обезвражувати не можна ні в якому разі. Під них можуть встановлюватися різні типи ловушок. Так, підняв воно, зірвалося, подвинув воно, зірвалося, нахилив воно, зірвалося. На цьому навчальному місці військові відточують знання тактичної медицини. Як поводитися в екстрених ситуаціях, вони знають і вміють. Але стверджують, що повторювати такі навички важливо, адже в майбутньому це може врятувати життя побратима. Турнікет накладається максимально високо, максимально туго. А тут бійці стріляють по мішенях з автоматів. Навчальне місце стрільби військових найулюбленіше, адже важливо влучати в цілі. Але є одна мішень, стріляти в яку максимально приємно. Військовий з позивним «Васабі» каже, це не тренування для галочки. Усі побратими викладаються по максимуму. Хлопці ті, які зараз тут, то вони не байдужі до своєї рідної землі, до своєї неньки України і територіальної цілісності. Саме головне, щоб наші діти не воювали і щоб не повторилася ця система із нашими дітьми. Щоб наші діти жили в мирі, в спокої і мали працю. Ніна Коломієць, Михайло Манилюк, Олена Горолюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».